Дуже страшно. Я знаю, бо ключа не взяли. Зараз я відчиню. Проходьте. Друзі, одразу хочу подякувати за те, що приділили увагу відео. Сьогодні я вам покажу останній учбовий день. Власне, не так багато подій. Більшість часу я проводжу вдома з домашніми справами, з якимись питаннями, які накопичились і які я відкладала доволі довгий час. От зараз я ними займаюся, вирішую потроху. А коли час іти в школу або забирати дітей зі школи, тоді я беру з собою камеру і показую те, що відбувається навколо. Будь ласка, поставте вподобайку, не забудьте це зробити, бо я знаю, що декому буває важко згадати це зробити, навіть наприкінці відео пропустити цю опцію, але це важливо для того, щоб відео набирало перегляди, щоб канал зростав. Для мене це дуже важливо, і якщо вам цікаво, то, будь ласка, не пошкодуйте це зробити. І пишіть коментарі обов'язково. Поїхали! Так, у нас тут так замок побудований, що зсередини будинку можна вийти, а ось назад, якщо замок зачинений, ось так це працює. Тобто вийти можна, але якщо замок зачинений, то зайти в будинок вже не можна. Бувають у нас такі прецеденти, коли виходять вранці без ключа. Ну, тигришка і мавпа. О-оу, а чого ти не в сандаликах? І чого ти без шкарпеток одягла, Лі? Новенькі кеди, але ж треба було шкарпетки. І сьогодні дуже спекотно, а ти кеди вирішила одягти. Ножкам буде не дуже зручно. Може, переодягнеш, Лі? Повертаюсь таки за рюкзаком і за шкарпетками. Плюс пару хвилин. Так, бо Лія не взяла свій щоденник. Ну, в неї в рюкзаку нічого немає, тільки щоденник. А куди ж без нього? Григорію ще кепку взяла. Сьогодні спека. Небагато гуляють на вулиці, грають. Без кепки буде погано. Так, він там біля променади центру був, той ресторан називався «Сорі, бабцю». Я завжди, коли хочу сказати «Сорі», згадую «Сорі, бабцю». Я і там це була. Yes. Останній день школи в цьому учбовому році. Вже в вересні наступна зустріч. Каже привіт, якщо ти вже в кадр тут потрапила. Отже, що я хотіла сказати на відео, забула це зробити, тому ось так редагую і доповню. Помітила, що багато батьків прийшли з квітами. Не всі, звичайно, але з квітами, з якимись пакетиками, пакуночками, подаруночками. І саме... Лі, не кривляйся, будь ласка, дякую. Саме вітали вчителів, ну, наприкінці, в останній день. Тобто це не останній дзвоник, не лінійка там. Ви бачили, я вам раніше показувала, що там було щось на кшталт вечірки, але більше для дітей, ну і для дорослих можна було відпочити. Організовували його батьківські комітети і центр дозвілля разом. Тобто всі відпочивають, ніяких таких урочистих подій там не відбувається. Протягом останнього місяця там є концерти, які діти готують, і в залі для урочистих подій, тут в міському показується все, спектаклі. Ось в самому святкуванні немає нічого такого урочистого, всі просто відпочивають. А ось в останній день взагалі нічого особливого не відбувається, просто останній день школи. І ось в цей день я побачила, що багато батьків прийшли саме там, ну, дві-три квітки. Маю на увазі, що не, навіть це не куплені букети, не щось таке там
спеціально зроблене, а домашні просто троянди, ті, що ростуть ось тут на кущах, якісь польові квіти назбирали, і діти з задоволенням це робили. Ми якось пропустили цей момент. Ну, от що означає, що це не наша традиція, так, і ми скоріше спостерігачі, як це тут відбувається. Це відбувається саме так. Наступного року треба... Так, кажи. І навіть коли на останній день ми робили обіймашки вчительці. Так, вчительці ви робили обіймашки, це правда. І такий день, ну він особливий, тому що останній, а в Лії ще вчителька йде на пенсію, вона останній, це в неї останній рік, останній клас, про це протягом року час від часу нагадували. І батьки навіть створили... на якомусь сервісі, я не зрозуміла, що за сервіс, тому що я його раніше не бачила, це якийсь французький сервіс, скоріше за все, де щось на кшталт нашої банки оголосили, там треба було збирати, відкрили банку, умовно банку, це не банка, але такий ось сервіс благодійний, куди батьки могли відправити певні кошти, і цей рахунок, скажімо так, називався на подарунок вчительці, яка йде на пенсію, так би мовити, прощальний такий подарунок. Ми перевели, чоловік перевів 30 євро, він мені казав, на цей рахунок, і батьки там по-різному скидались. Я насправді, ну, не моніторила, ну, мені, якби, це до мене немає стосунку, тому я не знаю, яку врешті суму назбирали, хоча, можливо, вам було б цікаво про це почути, але я уявлення не маю, скільки врешті вийшло. І коли вони планували ту банку, чи, скоріше, можливо, перерахують на якийсь рахунок вчительці. Не знаю, як це потім відбувається, але це ось на таких добровільних засадах. Ніхто не збирав, списків не складав, не зобов'язував. І коли надіслали електронним листом батькам розсилкою про цю ініціативу розповіли, то попросили дотримуватись секретності, щоб вчителька завчасно про це не дізналася, щоб це для неї був ось такий сюрприз. Але що характерно, ось так бачите, матеріально теж підтримують, саме грошовий подарунок вирішили зробити, не якісь там, не знаю, сервізи, шоколадки чи шампанське, ну це таке умовно, скажімо. Так, але все одно вирішили так і привітати з закінченням кар'єри учительської. Добре, все, затягнули ми, поїхали далі. Що було? Що було далі, так? Так, принесла курям з кухні поїсти. Одне яйце є. Супер, вчора було троє. У нас сьогодні 30 градусів, стало спекотніше. Зараз вже полудень, у хлопців починається французька. Кажу у хлопців, бо ми вирішили і Семена теж підключити в тому ж самому форматі, теж індивідуальні заняття. Тобто спочатку годину з Миколаєм вчителька займається, потім переходить до Семена. Очікуємо за 2 місяці кращий результат, кращі показники для навчання в французькій школі. Це інвертор же ж, так? В Україну. Батько. А, Блюєті? Ні, це сестри. Так, коротка ремарка. Це є пристрій, він потрібен для того, щоб облаштувати автономне електропостачання, коли світло вимикають. І ми замовили і моїм батькам, моєму татові, ще не приїхало, тому я ось так помилилася, чомусь подумала, що раніше, можливо, доставили. Але це інший пристрій, Блюєті, який замовив мій чоловік своїм близьким, але воно виявилося, що щось там не працює, буде він повертати і замінювати на працюючий. Тобто не все так просто, але це не вперше стається, що якийсь невдалий досвід такий. Ти мені зачіску робиш? Невдалий досвід, коли приїжджає щось і вимагає повернення. Але проблем теж не було. Повертають і повертають кошти. Ніяких не потрібно нічого там зайвий раз доводити. Тож замовляємо зазвичай спокійно. Знаємо, що раптом що-то. Все можна вирішити, всі питання. Ось така історія.
без 24, тобто ще 20 хвилин до відчинення воріт в школі, я вирішила піти пішки в школу. Не знаю, коли це було останній раз, ще, мабуть, до роботи. Ще коли на роботу не йшла. Єдиний мінус – зараз 30 градусів на вулиці, в тіні. Але сподіваюся не спектися. Назад підемо теж пішки. Лія, мабуть, захоче на майданчик. Я їй взяла снеки, водичку. Ну, не тільки, і хлопчикам теж. Тож така ось прогулка. Ходжу на тіньову сторону. Так, хвилин мені десь 15 іти пішки. Прогуляюсь. Рідкісний випадок. Не великом, не машиною. Ось так. Щось новеньке. До речі, хотіла показати вам дещо, поки немає будівельників. 100 разів тут проїжджала. Дивіться, тут був просто гараж. Гараж, зверху такий, типу сарайчик. Там не було навіть вікон повноцінних. Ось що вони зробили. Я подумала, роблять якусь невеличку квартиру взагалі там на одну кімнату або студію. Але потім я дещо інше побачила. Зараз пройду далі, покажу. Ну, добре, відкрию секрет. Вони там надбудували ще один поверх. Це видно здаля. Ось такий був гараж. Ось так він виглядав. Дивіться. Ось точно так було і там. А тепер вони побудували повноцінний будинок. Єдине, що там не буде внутрішнього двору, звичайно. Але з гаражем. Ось тут така сама історія, ось тут саме міні-будиночок теж. Зараз спробую знайти такий ракурс. О, здається, звідси видно вже краще. Дивіться, бачите, ось цей ще один поверх. Так ось з дороги не видно. А якщо приглянутись там. Двоповерховий, навіть трьоповерховий будинок виходить так. Так хотілося мені завжди біля цього кущика сфоткатись, коли великом приїжджав. Це, до речі, будинок, в якому чорниці мешкають, я вам колись казала. Так, тільки вони ось посохли. Зараз знайду ракурс. У мене ще 10 хвилин. Тож хвилинку можна виділити, так, на цю фотку. Так, прибирати сухеньке, щоб в кадр попали тільки свіженькі квіти, так? Що означає, є час на селфі у людини. Людина вихідного дня. Це, до речі, паркан, і там будівля. Це
парканом. Це будинок для людей похилого віку. І нещодавно мені, до речі, забула сказати, Григорій сказав, що вони ходили до стареньких, до людей, до мешканців цього будинку і співали їм пісень. Отже, перед тим, пам'ятаєте, у Григорія був конкурс, змагання пісенне. Вони їздили в сусіднє містечко, там, де є величезний замок, шато. І вони там співали, брали участь в конкурсі. І після цього в них вже є заготовлені пісні. Тож, не знаю, як це організували, але це дуже класно. Ну, я і Григорію сказала, уявляєш, як ви розважили людей стареньких. Вони так мало для них, можливо, розваг. Вони занадто, можливо, слабенькі, щоб кудись їздити на концерти, слухати ось так вживу. А тут до них цілий клас, а то, здається, і два класи паралельних прийшли і провели цілий концерт. Класно, молодці. Петро мав бути в басейні у другій половині дня. Цікаво, чи вони вже прийшли, бо вони пішки туди ходять. А це аж за нашим будинком туди, трохи далі, десь 200 метрів, 300. Інколи вони не встигають, вже тут ворота відчинені, а вони тільки повертаються. Цікаво, як сьогодні. Співають «Щасливих канікул». Кричать навіть. Оце останній день школи. Гришка йде, сміється. Всі разом підемо з сім'єю. Все, пішли? Але пішки йдемо. Ну що, як рік закінчився? Сьогодні було класно? Так. Цілий день веселились, мабуть. Так. Так, Петро? Цілий день весело? Ми іграми грали. Ні, не роби так, спускайся. Ми продовжували з вами показати. Сухий, думаєш? Ну, може, він прикидається? Але чого б він тоді посеред дороги був? Так, він живий, лапками ворушить. На майданчику. Папагаці. Розглядати зміги зробити в школі. Супер. Тут щось облаштовують, бачиш? Сцену, бар. Буде якийсь фестиваль, скоріш за все. Музичний. Фестиваль. Сьогодні? Ні, дома будемо. Весь час? Весь час. Вже ж вечір. Куди ти хочеш піти? Магазин. Ну, не треба магазин. Я вчора була в магазині. Ні, остановимося, тому ми поїдемо в магазин. Ні, пізніше. Друзі, власне, все на сьогодні. Ми ось так вам розповіли, показали, як пройшла наша п'ятниця, принаймні перша її значна частина. Гриш, ну чого ви кривляєтесь? Кривляки. Дякуємо вам за перегляд, дякуємо, що поставили вподобайку. Чекаємо вас обов'язково в коментарях. Побачимося в наступному відео. Обов'язково. Бувайте. Підписуйтесь на наш канал. Обов'язково. Ай! Новий мавпи.